Керівництвом Міністерства та консультативною місією Європейського Союзу розроблено нову стратегію розвитку до 2020 року усіх центральних органів, що скеровуються міністром. Стратегію було узгоджено із Державною прикордонною службою, Національною гвардією, Державною службою України з надзвичайних ситуацій, Державною міграційною службою та Національною поліцією. Усі агенції внесли правки та пропозиції до тексту стратегії. У кожному територіальному підрозділі агенції громадяни можуть ознайомитись із основними положеннями та пріоритетами, які визначені документом. Наступним кроком стало розроблення плану дій з реалізації стратегії спільно із представниками агенцій міністерства, консультативної місії Європейського Союзу із залученням експертів, науковців та міжнародних партнерів. Перший текст стратегії було презентовано у Києві, Львові, Одесі, Харкові, де план дій погоджувався з представниками громадськості та працівниками з регіональних підрозділів. До процесу громадських обговорень долучились усі регіони України, які висловили свою думку, висунули пропозиції та вплинули на формування оновленої системи. Врахувавши усі думки та побажання, міністр внутрішніх справ подасть на затвердження Кабінету міністрів України стратегію розвитку системи МВС до 2020 року. Фінальним етапом стане узгодження плану дій та його реалізація всіма агенціями міністерства спільно з представниками громадянського суспільства, що дозволить нам забезпечити твій захист, твою безпеку і твій сервіс.